Лапочки, дуй. Мама, мама, а розкажи мені казочку. Ну добре. Давним-давно жили дві сестри. Раймі. Зараз розкажу тобі про Раймі і її сестри Киці-Муркиці. Але одна з сестер була досить особлива киця. Коли народилася та киця по імені Раймі, їй подарували особливі навушники рожеві, щоб вона не мерзнула і щоб вона була гарна. Вау! Роки йшли, наша Раймі підростала і могла уже краситися і робити все інше. Ну, а наша киця-муркиця стала доброю королевою. Сердечок та радість. Але одного дня вона перетворилася в злу королеву. Злу королеву киці-муркицю. Але нашій Раймі це не подобалося, і їм прийшлось битися. І що, усе було добре? Так, усе потім було добре. Усі жили довго і щасливо, а королева киця-муркиця стала доброю. Стала доброю назад. І наші сестри помирилися. І почали правити королівствами. І кінець.